Вітаю всіх на каналі. Вийшов по грибочки подивитися. Зараз іще так темнувато, тому що дуже рано вийшов, зайшов такі ліщини. І в мене вже тут перші знахідки зразу. Дивіться, який білий грибочок у мене тут. Ось такий. Ну, такої середньої величини. Але молоденький, твердий такий, справжній осінняк. Так, загорнемо. Ось такий білий грибочок. І тут поряд з ним зразу ось такий козар. Його також заберу, тому що він... Я вчора його бачив, він був геть маленький, сьогодні він трохи підріс. Яка ситуація з нашими тими маленькими, що я залишав? Вони тут недалеко, можу вам їх показати. Так, ставимо до кошика. І ось тут поряд ті маленькі, що ми залишали. Ось один у мене тут. Десь я його тут залишав під цією купкою листя. Дивіться, за 3 дні цей гриб не виріс ні на сантиметрик. Так, а другий? Ну, другий трохи більший, але можливо він навіть був більший. Він так, та все вже він, дивіться. Дивіться, він уже засох, дивіться, погнив. Ось який. Кажуть люди, вони ростуть. Я ж говорю, вони не ростуть. Можливо, десь якийсь трошки підростає. Але в цілому вони, більшість пропадають після того, як їх знаходите. А тим паче, якщо їх уже ви чіпали. Ну, я цих і не чіпав, та вони всі пропали. Ось так. Перші знахідки є. Горішки лісові збираю також. І продовжую йти дивитися далі. Так, дивіться, що знайшли. Ось, як білий гриб виріс шапочкою вниз. Зараз будемо дивитися, як у нього так вийшло. Ось такий гриб, досить таки здоровий. Ну, він у стані такому собі середньому. Він вже почав гнити досить сильно, ось так. Ну, його доведеться, напевно, що викинути. Бо на ньому майже нічого живого не залишилося. Але факт того, що непоганий білий грибок був би, якщо би було трошечки у нього кращий стан. А так гриб геть-геть уже розчинився, розгнивший. Ну нічого, шукаємо далі, цього залишаємо тут. Ну що, дивіться, справжня красота. Ось він. Який червоноголовий, красивий, попався. І не один. Зараз там вам покажу ще. Давайте тільки цього разу зірвемо, подивимось на нього. Ось який хороший стан має. Давайте зразу іншого зірвемо. Тут поряд, біля одного куща. Ось такий, і ще один. Молодесенький, трошки менший, як попередній. О, бачу ще одного, третього. Але давайте вже зірвемо цього. Поставимо тут. І дивіться тут. Перший його не бачив, але як заліз у ці кущі, вже побачив і цього третього маленького. Ну цей маленький. Опа, тут така ожина. Ніяк їх і зірвати. Зараз вилізу звідси. А то ніяк і знімати тут ці ожині. Вона до мене прицепилася. А! Ось такі. Ось такі грибочки. Красота. Правда? Ну що можу сказати. Ось цих червоноголових зараз вже вдосталь. Можна їх комфортно збирати. Ось знайшов знову такого. Дивіться, скільки в мене вже в кошику. Я їх вже понабирав. Скільки тут? Більше десятка. І не показував на відео, тому що, ну, не думаю, що це цікаво людям. А якщо цікаво, також вам дивитися на збір ось таких червоноголових, як і на білі гриби, пишіть. Будемо тоді більше такого контенту робити, якщо вам також подобається, як я знаходжу цих грибів. Ну, тут ще є поряд зелена сироїшка, ось вона маленька, її чіпати не буду.
І продовжую шукати. Як бачите, гриби є. Ну, це я тільки-тільки вийшов. Не більше 10 хвилин, як я вже шукаю, і ось стільки грибів у мене є. Так, знахідочка знову. Ну, вона одна за одною у мене зараз. Зараз вам покажу, скільки вже я в кошику їх набрав. Не знімав. Ось так пробіжся. Швидесенько визбирав. Думаю, що вам покажу. Красунчика такий гарний. Дивіться, скільки я вже їх тут набрав у мене. І навіть білячка знайшов ще такого. Ось. Ну, його теж не знімав. Червоних, як бачите, багато. Підберезнички також багато. Білячків дуже-дуже мало. Ну, але теж час від часу попадаються. Ось, дивіться, що це? Що це, друзі? Оце, дивіться. Вдало присів розповісти вам, що в мене в кошику. Ха! Плюс 2. Ну, це просто якась фантастика. Якщо б я не взявся знімати кошик, то їх також би був не знайшов. Ну, це просто із рода фантастики. Ось так. Дивіться, яка краса. Оце так. Ну, де той наш ще один, що я знайшов? Цей. Ось, 3 тут зразу знайшов. Ну, чудово. Тоді йду тут, походжу ще. Не думав, що тут вони є, але, як бачите, також вони тут виростають у такому затінку. Ну, іду шукати. Якщо будуть цікаві знахідки, звичайно, буду вам показувати. Так, ще одна цікава знахідка, тому що забарвлення цього червоноголового більш таке жовтувате. Ось. Не знаю, підкажіть, можливо, це якийсь інший вид, підвид гриба. Можливо. Тому у нього і таке забарвлення. А можливо, просто так сонечко випалило. Не знаю. Спеціалісти, підкажіть в коментах, чому шапочка така жовтувата. Ось такий грибочок. Попередній гриб у нас був жовтий, а зараз ось такий білий. Теж вони з того роду червоноголових, але, як бачите, теж іншого забарвлення. Ну, це теж підвид якийсь. Мені вже писали про цей білий. Але я не запам'ятав, як він правильно називається. Ну, ось такі різні грибочки, начебто схожі, але і тим не менш відрізняються один від одного. Ось така красота. Стільки я їх уже набрав. Ось. Красота.